Митники або мурахи – так називають людей, які перевозять товари через кордон в обхід державного бюджету. Щороку на сірому імпорті Україна втрачала десятки мільйонів доларів, а від 1 січня цей сірий імпорт нардепи спробували обмежити. Дозволили українцям возити товарів не більш як на 50 євро. Через нові правила мітингує вся прикордонна Україна, бо на тому добре заробляли. У першій серії нового спецпроекту «Вікон» туди-сюди – наш Борис Сачалко зустрівся з організатором мітингів, з'їздив із ними до Польщі і намагався зрозуміти, чому ж там так вигідно купувати і продавати тут. Дивімося. Добрий день. Добрий день. Добрий день. Добрий день. А ви на Польщу? Так, Польщу. А що в тій Україні робити? А я ще вас не питав, ні? Питайте. Ну як вам нові митні правила? Розкажіть нам своє ставлення до них. Ганьба, встид! Закон 50 євро, так вже встигли назвати першосічневу новацію жителі Західної України. Я не буду показувати, як працюють так звані мурашки або човники, так називають людей, які безмитно перевозять товари з Європи до Західної України. Про це знято багато матеріалів, написано багато статей. Я спробую зрозуміти натомість, чому це безмитне вікно з Європи таке цінне для тутешніх і скільки це вікно коштує українському бюджету. Добрий день. Уже на поїзд, приємно. А часто їздите в Польщу на закон? Ну так, 2-3 рази в тиждень буває. Виходило у 2017-му. Туди-сюди Володимир лише торік їздив майже 90 разів. Якось забагато для безробітнього. А саме таким нам і представився цей чоловік. Запевняє, туди-сюди не так для себе, як для сусідів. З їхньої подяки за вдалі закупи і живе. Кожен труд повинен оплачуватися. Замовив тобі там щось там, пару пачок ламінату, то може тобі 400 гривень сходки залишитися. Ну, процентів 70-60 з того, скажімо, годує сім'ї. Володимир – ходяча енциклопедія з польських знижок. Знає всі прикордонні магазини і погодився бути нашим провідником по закупах. Дорогою в Польщу чоловік просить спинитися біля міськради, аби подати заявку на проведення акції протесту. Щоб написати громади і заява про те-то-те-то-те-то. Якщо цей закон почне працювати, людям просто не буде вигідно. І люди будуть виїжджати там, в Чехію, в Польщу працювати офіційно. І тут я розумію, наш герой – один із організаторів мітингів проти митних обмежень. Значить, не просто безробітній, а човник, підтверджує нам голова комітету підприємців Львівщини. Той, хто їде купувати для себе, він не має часу там пікетувати, тому що він поїде, це зробить раз в рік, два рази в рік. І він не буде за цю свою можливість стояти отам на переході і пікетувати. Андрій Дячишин з тих, хто проти човників, сірого імпорту та несплати податків. Каже, за законом підприємець, навезений з-за кордону товар, має сплачувати 30% мито. Човники ж працювали за такою схемою. Вантажівка із товаром під'їздить до польського кордону. І там її розбирають. Кожен без сплати будь-яких зборів перетинає кордон з товаром до 500 євро. А вже на українській землі завантажує товар до фури. І має відсоток з того, що просто перевіз для когось через кордон. Схема, що безперебійно працювала роками. Люди робили по 2-3 ходки і більше. Цілі професії, тобто займання в черзі місця, розсовування, щоб там вставали їхні там родичі, знайомі, друзі. І такий живий окремий організм. Товар міг попадати відразу на ринки. На кожній ланці хтось заробляє. Тільки це вже тіньовий оборот. Оцінювати масштаби збитків для бюджету України від човникового бізнесу неможливо. Аналітики оперують різними цифрами. Називають від сотні мільйонів євро до понад 1,5 мільярда на рік. І ось із 1 січня просто під новорічну ялинку українські депутати урізали права човників. Тепер щодня можна возити товари лише на 50 євро. Норму у 500 не скасували, але обмежили. Туди-сюди вже так не поїздиш. Тепер лише раз на 3 дні і лише за умови перебування упродовж доби у Польщі. Запровадили цей взагалі драконівський закон із порушеннями якоїсь, я вважаю, прав людини. Людей заставляють жити в готелі, наприклад, чи жити в машині. Володимир на камеру човником себе не називає. Натомість далі переконує, що нові правила вдарили по гаманцям саме простих жителів прикордонних сіл. Мені зараз треба от запчастину до машини. Лапа в зборі Шарова є і 2 селен-блока. У нас вона тут в магазині коштує 100 євро.
А в Польщі хай та сама ціна і мінус текстфрі 20%. Текстфрі 20%. Стоп! А от тепер поясню, що таке tax-free. Дослівно, без податку. Схема така. Українець купує товар у Польщі, бере бланк tax-free, перевозить усе через кордон, ставить позначку в документах, потім повертається до польського магазину. Там показує відмітку, і йому повертають 23% від вартості купленого. Польське ПДВ, бо ж товар будуть використовувати в Україні. Що навіть ціна в нас та сама, то за рахунок того ПДВ, ти, скажімо, вертаєш собі 20% і тобі воно викупляється і дорога поїхати, наприклад, і щось перекусити. З офіційними польськими даними, лише за один квартал 2017 року tax-free оформило 1,5 мільйона українців, які купили товару на 500 мільйонів євро. І все це без сплати ПДВ та мита. Ані там, ані тут. Наш провідник Володимир привіз нас до польського Перемишля, що за 13 кілометрів від кордону одразу веде у магазин техніки. Дивіться, 49 дюймів LG, коштує 2000 злотих. Угу. І мінус текстурі. Це скільки в гривнях? 2000, то виходить десь 16 тисяч, а мінус текстурі десь 12 тисяч гривень. У наших найдешевших інтернет-магазинах такий коштує 18 тисяч гривень. Вигода очевидна. Мій оператор Роман чухає потилицю, напередодні відрядження купив собі плазму в Києві. Думав, за найвигіднішою ціною. 3 тисячі гривень, ну, дешевле. 3 тисячі дешевше, то вартує 3 тисячі. Що, Ромка, купив? Купуємо. І так на кожен товар. Про нас Володимир нічого глобального не купує. Лише за кількадесят метрів від кордону у польському супермаркеті скромно записається наїдками. Там продукти якісніші, кращі і дешевші. Кілограм мандаринів, вони 3 злоти. Закуповувати ось ці продукти для себе, а не в промислових масштабах, Володимира ніхто не обмежує. На кордоні митники пояснюють, 50 євро – це не про харчі. Можуть ввозити в Україну продуктів харчування не більше 200 євро. Тобто це особливий від товару. Він не оці обмеження, що стосуються товарів іменно промислової групи, вони не стосуються продуктів харчування. Ти саме з одягом для себе, а не на продаж. Купуй скільки заманеться, зривай бірки і завозь. Ось тільки продавати вже навряд чи вийде. Тому очевидно, що теза, буцімто нові правила, роблять мешканців прикордоння голими, босими та голодними – маніпуляція. За кілька днів після нашої зустрічі Володимир знову протестуватиме. Кілька десятків човників, укотре вийдуть до прикордонного пункту, перекриють дорогу і вимагатимуть повернути все, як було. Я себе почуваю як українець, як громадянин України принижений. Як поляки на українцях заробляють? Я би не українці, то би щось закрили його. У наступній серії гігантський польський торгівельний центр просто на кордоні і точно лише для українців. Дві грандіозних зали. Ось це Львівська зала, тут торгують меблями, а ось це Київська зала. Як робити гроші на рівному місці? Купити там і продати тут утричі дорожче. 172 євро. А тут за скільки? 50 євро. За 50 так. Євро. Ага. Українці дзвонять, замовляють собі піддони. Звідки вам знати, що куплена в українському магазині кавоварка не з цього польського гіпермаркету? Великі закупи за маленькими цінами. Дивіться вже завтра у продовженні спецпроекту. Борис Ічалко, Олександр Альбінський, Роман Крюков та Наталя Антоніч. Програма «Вікна» СТБ.